12 липня – 2 роки з дня, коли росіяни вперше вгатили по Нікополю. Як містяни живуть в умовах постійних обстрілів? Патріоти, F-16, підтримка енергетики та обороноздатності. Такими рішеннями щодо України завершився ювілейний саміт НАТО у Вашингтоні. Подробиці вже згодом. Штурмують ЦНАПи. У Дніпрі довжелезні черги до центрів надання адмінпослуг. Чому? Жителі села Вільни скаржаться, що залишилися без питної. Води не мають із березня. У проблемі розберемося впродовж випуску. Це новини на відкритому. З вами Каріна Зейналова. Вітаю. Долітався. Зранку над Дніпропетровщиною наші вартові неба збили ворожий безпілотник, інформують в обласній військовій адміністрації. Також зранку росіяни атакували і Нікополь. Поцілили по місту дроном камікадзе. Про це повідомляють у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Кількість артснарядів, які випускають по Нікополю, вже перетнули позначку у тисячі. А жертвами російського терору стали майже сотня жителів. 12 липня – 2 роки з дня, коли окупанти вперше вдарили по райцентру артилерією. Мої колеги зібрали спогади нікопольців. Дивіться. Прильоти, от прильоти. Липня 2022 рік. Окупанти вперше вдарили по Нікополю з артилерії. Увага! Загроза артобстрілу міста Нікополь. Негайно перейдіть в укриття. Чекайте наступних повідомлень. Російські війська вдарили з РСЗВ по Нікопольському району. Спалахнула пожежа на околиці Нікополя. Попередньо люди не постраждали. Це було зненацьк. Це було жах. Ніхто не розумів, що відбувається, що робити. Липня 2022 рік. Перші жертви руского міра у Нікополі. Окупанти випустили 53 снаряди з градів, потрощили 12 п'ятиповерхівок, школу та технікум. Поранили жінку. Ще 2 людей знайшли під завалами мертвими. Серпень 2022 рік. Евакуація. Через постійні обстріли з міста виїхали приблизно 50% населення. Такі дані Нікопольської районної військової адміністрації. Як не хочеться виїжджати з цього міста, ми його так любимо. Ми тут прожили дуже багато, тут залишились наші діти. Повернуся обов'язково. 11 жовтня 2023 рік. Російський удар по гімназії. Тоді від ворожої атаки загинуло 4 людини. Приїхали туди, на місці вже було ДСНС, спільно з ними розбирали завали. До останнього чекали, що люди будуть живі. Але так виявилося, що всі 4 виявилися загиблими. 6 березня 2024 рік. Окупанти вдарили по гіпермаркету. Тоді у місті лунала загроза артобстрілу. Росіяни двічі влучили снарядами. Якби люди і персонал не спустилися в укриття, було б сотні жертв терору. Ось так виглядає російський мир. Знищений ворожою артилерією торговельний центр у Нікополі. Замість нього тепер тут згарище. Коли приїхали, тут вже все горіло, було дуже багато пожежних машин, але ми чи могли допомагали. Все, що могло загорітися, подалі відкидували. Вже 2 роки нікопольці переживають пекло. Я така розстроєна, я не хочу жити даже. Разве можна так 3-й рік, а так ми мучимося? Я була в домі, сиділа, молилася, как раз тому, що стріляли під оконами, сиділа. Видиш, не спасла йому. Руку йому оторвала і все. За даними Нікопольської районної військової адміністрації, за 2 роки росіяни випустили по райцентру тисячі артснарядів. Вбили 84 людини, з них 1 дитина. Поранили 542 жителя. Понівечили зо 10 тисяч багатоквартирних будинків, понад 6 тисяч приватних домівок. Потрощили більш ніж 100 освітніх закладів і 59 медичних. Але я вірю, що все-таки прийде час, коли ми вичистимо
все. І в нас тут буде рай. Місто живе, в принципі. Люди ходять, люди в магазинах, люди на базарах, люди є. Альбіна Гриненко, Юлія Карнаух, Open News, телеканал «Відкритий». Патріоти F-16 – підтримка енергетики та обороноздатності. З такими рішеннями щодо України завершився ювілейний саміт НАТО у Вашингтоні. Моя колега Альбіна Гриненко ці дні стежила за інформацією. І далі розкаже, чи надав Альянс Україні всю обіцяну допомогу. Коли у нашому небі з'являться нові винищувачі? Та чому Київ відмовився від авіації зі Швеції? Дивіться. У Вашингтоні вже завершився ювілейний саміт НАТО, і на ньому члени Альянсу прийняли чимало важливих рішень для України. Одне з них – НАТО призначить представника у Києві, який відповідатиме за комунікацію між сторонами, заявив радник президента США з нацбезпеки Джейк Саліван. Також у Візбадені, що у Німеччині, створять командування для навчання українських військ під назвою «Допомога НАТО з безпеки та тренувань для України». Путін не може нас розділити, він не може нас пережити, він не може нас послабити. І Україна, а не Росія, здобуде перемогу. На саміті НАТО Володимир Зеленський також підписав кілька угод про співпрацю. Зокрема, з Люксембургом про 80 мільйонів євро на оборонну допомогу та навчання у кіберсфері. А про зміцнення безпеки у Чорноморському регіоні, навчання пілотів на F-16, підтримку оборонної промисловості та систему «Петріот» з Румунією. Я думаю, час бути реалістами. Таких поставок недостатньо. І якщо країни Заходу хочуть перемоги України, то треба передати більше. Від Німеччини отримаємо додаткові системи ППО «Петріот» та засоби для боротьби з російськими дронами. Чехія надасть боєприпаси в межах Ради Україна-НАТО. А Словаччина підтримає нашу країну в енергетиці, прикордонній інфраструктурі, гуманітарній співпраці і членстві України в ЄС. Норвегія передасть Україні 6 винищувачів F-16. Перші надійдуть вже протягом цього року. А ще країна виділить 300 мільйонів євро на закупівлю боєприпасів для літаків та 90 на ППО. Також прем'єр-міністр Норвегії Йонас Гарстюр каже, що з осені вони навчатимуть українських пілотів-винищувачів. F-16 вже в дорозі і від Данії. У нашому небі літаки вже будуть цього літа, наголосив держсекретар США Ентоні Блінкен. Поки ми говоримо, зараз йде передача літаків F-16, які йдуть з Данії, йдуть з Нідерландів, і ці літаки будуть літати в небі України цього літа. Натомість від винищувачів «Гріпен», які пропонує Швеція, Київ відмовився, каже голова МЗС країни Тобіас Більстрем, бо ж мати їх разом з F-16 складно з точки зору управління. Натомість дружня країна від пропозиції не відмовляється. Також прем'єр-міністерка Данії Метте Фредеріксен наголосила, що вони готові віддати Україні усі свої системи ППО. Ми вирішили багато місяців тому віддати всю нашу артилерію Україні. Чому? Тому що в Україні її застосують краще, ніж у Данії. І зараз ми повинні зробити те саме із протиповітряною обороною. Нова Зеландія виділила пакет допомоги Україні на майже 10 мільйонів доларів на дрони та медичні потреби. А 500 мільйонів доларів отримуємо від Канади. Прем'єр-міністр Джастін Трюдо запевнив, що їхня держава розширить тренувальні місії пілотів та допоможуть медикаментами Охматдиту. Португалія ж надасть по 220 мільйонів євро цього і наступного року, звітує прем'єр Льюіс Монтенегро. Передбачається великий фінансовий внесок у цю міжнародну коаліцію щодо військової, гуманітарної, політичної та економічної підтримки України. Тільки цього року ми оцінюємо, що ми зможемо досягти вартості підтримки понад 220 мільйонів євро, яка буде повторена наступного року. Пентагон же надасть новий пакет допомоги на 225 мільйонів доларів. Там будуть патріоти, артилерія та боєприпаси. Та це лише половина обіцяного, наголошують партнери. Альбіна Гриненко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий». Міністерство
оборони України тестує нову модель бронежилета. Про це інформують у відомстві і додають, від старого захист відрізнятиметься конструкцією, мобільністю та зручністю. А це дозволить бійцям почувати себе комфортно у спеку. Вага екіпірування від 7,5 до 12 кілограмів замість 17,5 кілограмів. Нині модель вже пройшла випробування у школі розвідки десантно-штурмових військ ЗСУ та отримала позитивні відгуки. Наразі триває останній етап – лабораторні випробування. Величезні черги в центрах надання адміністративних послуг по всій країні. Не виняток і Дніпро. Усе через те, що 16 липня добігає кінця термін, коли можна оновити дані військовозобов'язаним. Тим, хто не встигне, доведеться сплатити від 17 до 25 тисяч гривень штрафу. Які поради дають фахівці ЦНАПів, докладніше далі у сюжеті. У Дніпрі в центрах надання адміністративних послуг – ажіотаж. Зранку чоловіки вишукуються в черги, кажуть, треба встигнути оновити дані військового обліку. Не завжди вдається це зробити протягом дня, розповіли каналу «Відкритий» очевидці. У військовозобов'язаних термін реєстрації добігає кінця 16 липня. Тож, аби уникнути адміністративної відповідальності, люди вистоюють в очікуванні по півдня, а то й більше. Та що сказати? Довго. Сильно довго. Треба якось то швидше це робити. Вже от з 8 ранку. Далі неізвісно, ще скільки днів, ще далеко. Чому у черзі? Якесь своє питання хочете? Оновити дані. І це вже виходить, що другий день ви намагаєтеся це зробити? Ну так. Да. Ну, великі черги, я так розумію. Ну, приїхали вже з другого ЦНАПа, тому що там очередь... Вчора я був на Неоплазі в ЦНАПі, сьогодні були на Правді, і з Правди приїхали сюди. Ну, будемо чекати. Через ЦНАПи обласного центру вже пройшло понад 13 600 військовозобов'язаних. Черги великі, хоча на актуалізацію даних уходить приблизно 10 хвилин. Нам необхідно тільки паспорт і податковий номер, плюс людина називає свій номер телефону і фактичне місце проживання. Більше ніякої інформації нам не потрібно. Наплив чоловіків розпочався приблизно з 2 липня, повідомили в ЦНАПі «Правобережний». Там кажуть, необхідності займати черги з 4 ранку немає, адже оновити дані можна за допомогою застосунку від Міністерства оборони України «Резерв Плюс». Ті документи, які приходять через «Резерв Плюс» і які видаємо ми, військово-обліковий документ, він має абсолютно ідентичну юридичну силу. Резерв Плюс також формує військово-обліковий документ у PDF-форматі, який можна потім любим зручним способом для людини роздрукувати. Просто що людина прийшла до нас, ми його сформували і роздрукували в себе. Ось єдина відмінність. ЦНАП – не єдина локація, де можна здійснити актуалізацію даних, підтвердили в обласному територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки. Швидше за все, простіше звернутися вже до ТЦК та СПІ. Звісно, можна і через Резерв Плюс, і через ЦНАП, тобто тут немає жодних обмежень, всі ці три напрямки в нас функціонують, і, в принципі, якщо немає ніяких порушень, людина оновлює дані, і, в принципі, все. А тим, хто не встигне оновити дані до 16 липня, доведеться сплатити від 17 до 25 тисяч гривень штрафу, наголошують фахівці. Оксана Ващенко, Данило Варава, Open News, телеканал «Відкритий». Жертви вогню у селищі Шевченківське, що у Криворізькому районі, під час пожежі у будинку загинули 2 людей – чоловік і жінка. Про це повідомляють в управлінні ДСНС Дніпропетровщини. Рятувальники кажуть, вогонь охопив площу у 25 квадратних метрів. Горіли хатні речі. Пожежу приборкали. Їздив на підпитку та ще й з документами померлого родича. У Дніпрі покарали шофера-порушника, повідомляють в управлінні патрульної поліції області. На водія склали протокол і відсторонили його від керування автівкою. Фальшиве ж посвідчення забрали слідчі. Щомісяця
місяця у Дніпрі скошують 400 квадратних метрів бур'янів біля будинків комунальної власності. Про це повідомляють у мерії. Розповідають, нині проводять роботи, зокрема, на вулиці Січових Стрільців. Стежать, аби висота трави не перевищувала норму, була не більшою за 10-15 сантиметрів. Щодня ж по місту працює приблизно 1200 двірників. Трамвайний переїзд на перехресті проспекту Лесі Українки та вулиці Степана Бандери відремонтують до 27 серпня. Про це повідомляють у міськраді. Фахівці розповідають, колію капітально не оновлювали понад 30 років. Роботи проводили частково, утім рейки зносилися. Загалом буде виконано ремонт близько 250 метрів колії. Також буде облаштовано два посадкові майданчики для пасажирів. Звісно, що все роботи включають і облаштування, і ремонт стрілок, стрілочних переводів. Загалом роботи плануємо завершити до кінця літа. Спочатку 24-го року ми вже виконали повністю ремонт 9 таких трамвайних переїздів. Це були трамвайні переїзди по проспекту Богдана Хмельницького, на Донецькому шосе, на проспекту Лесі Українки та вулиці Андрія Фабра. І зараз проводиться ремонт авіаційного переїзду на цьому перехресті, а саме проспект Лесі Українки та вулиці Степана Бандера. Понад 300 саме стільки розвивальних ігор нині доступні на безкоштовній платформі для дошкільнят, яка працює у Дніпрі. Про це повідомляють у міськраді. Завдяки онлайн-сервісу діти віком від 5 до 7 років можуть тренувати мовлення, а ще вивчати математику, довкілля, соціум та мистецтво. Доступ до занять відкритий постійно. Для того, щоб почати користуватись платформою, батькам потрібно перейти за посиланням sadok.dnieprorada.gov.ua та вже відразу можна починати користуватись платформою. Хочу зазначити, що доступ до всіх занять відкритий навіть без реєстрації, для того, щоб батьки та вихователі у садочках могли відразу з легкістю починати заняття разом зі своїми дошкільнятами. Немає води з березня. На це жаліються жителі села Вільне. Кажуть, вже декілька разів подавали скарги до різних інстанцій, але результату – нуль. Знімальна група відкритого відправилася до села та поспілкувалася з місцевими. Як ті живуть без води і що на це відповідають владці? Дивіться далі у сюжеті. Что это за хозяйство, когда у нас такого, безлад. Какую мы идем в Европу, если вернулись к тазикам мыть посуду? Жители Вільного жаліються. У половини села немає води. І така ситуація тут ще з березня. Без технічної і пані Надія. Вона проживає зі своєю 95-річною матір'ю. Наші вулиці на горі. І от к нам вода ця не доходить. У нас навіть крани тепер поржавіли. Аби отримати хоч якусь питну, жінка їздить на велосипеді з ведрами до найближчого колодязя, що за декілька вулиць від її будинку. А в душ, щоб повезти, мені потрібно 4 відра води привезти з цього колодця, глибиною взагалі непонятно якою. Поэтому очень трудно сейчас без воды. Я вообще молчу про одежду постирать, допустим, собаку напоить. Это вообще просто капец какой-то. Інші жителі села кажуть, хоч крани сухі, але рахунки за воду приходять регулярно. Проте, як виявилося, платять не за питну, а за повітря, наголошують місцеві. Кожен місяць платимо. І ось ж відкриваємо щочек, щоб перевірити воду. А воздух то накачує. Цього місяця я заплатила 20 кубів за воздух один. Аби розв'язати проблему, жителі збирали підписи та двічі відправляли скарги до селищної ради та до комунального підприємства. Було дві скарги з 40 підписами. Мені було відмовлено в реєстрації, в консультації, в якійсь пораді. Мене взагалі отуда виставили з погрозами перестати все це робити і сидіти вдома. І в такому руслі це все було. Проте жителі села не опускають руки, тож ми разом з ними поїхали до Губинихи, де працює селищна рада. Люди вимагають відповідей від голови. Ми з Вільного приїхали по поводу нашого селищної ради і нашого села. Ми хочемо добиватися, щоб в нас був порядок в селі. Ніхто на це не звертає увагу. Проте на робочому місці селищного голову не застали, тільки одного з його заступників. На тих вулицях, де води немає. І там хтось бачив ремонтні бригади Вільному хоч раз? Ні. Заступник сказав, що про проблему він чує вперше, але пообіцяв її розв'язати. Ми зв'яжемося з Ліною Вікторівною, з якимось вже
напевно, алгоритмом, як ми це бачимо. Почуємо те, що там хочуть побачити інші мешканці. Також цього разу у селищній раді все ж зареєстрували скаргу. Після селищної ради разом з жителями вирушаємо до комунального підприємства «Господар». Саме воно відповідальне за надання водопостачання до села Вільне. Село Вільне. Засохло. Так. Не в курсі, ви можете мені цього не розказувати, що воно засохло. А причина? Фахівець пояснив, що у селі немає води з декількох причин. Найголовніша з них – відключення світла та відсутність палива для генераторів, за допомогою яких насоси качають воду. Будемо перекривати, щоб можна було хоча б башню, хоч якусь наповнити. Непонятно. Спеціалісти працюють, що буде. Але це не все. Існує ще одна проблема, зазначає фахівець. Наголошує, люди незаконно врізаються в труби для поливу городу. Включають воду, а найбільша проблема – це те, що поливається. Набирають люди, в кого є, появляється вода, вони зразу набирають собі про запас, а наверх ж вода не йде, то що їй не вистачає. Тож, аби вирішити цю проблему, працівники підприємства разом з жителями села Вільне зібрали ініціативну групу. Так виявлятимуть людей, які врізалися у трубу. Надалі їхні дані передаватимуть відповідним органам. Данію Ніколаєнко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий». Про погоду на вихідні цієї суботи на Дніпропетровщині прогнозують незначну хмарність. Проте опадів не буде і спека не спаде. Про це журналістам відкритого повідомили у регіональному центрі з гідрометеорології. Кажуть, високих температур слід очікувати і у неділю. Усе через антициклон з Африки, який нині панує в Україні. Та, зокрема, у нашій області. Температура вночі 20-25, день 33-38. Така ж погода збережеться і 14, і 15 липня. Тобто вночі 20-25, день 34-39. І поки погода випробовує українців високими температурами, правоохоронці підготували для людей декілька порад, як уникнути перегрівання за кермом. Їх опублікували на сторінці патрульної поліції України. Серед основних правил – пити достатню кількість води, не виїжджати у пікові години з 10 до 16, а після зупинки – провітрювати салон і лише потім починати рух. За можливості паркуйте авто в закритому від сонця місці. Адже навіть за короткий проміжок часу перебування автівки на сонці температура в салоні стає нестерпною. Залишати без нагляду в спекотній автівці дітей або тварин небезпечно для їхнього життя та здоров'я. Для прикладу покажемо вам, як швидко нагрівається салон автомобіля на сонці. За півгодини температура в салоні авто подвоюється. І це всі новини на цю годину. Ще більше інформації на сайті та у соцмережах відкритого. Бережіть себе. Побачимось.